На засіданні громадської ради з розвитку міста в понеділок відбулася презентація проєкту економічного розвитку Славутича. Перший заступник міського голови Віктор Шевченко розповів про історію виникнення цього плану. Ми пам'ятаємо такі документи, як план дій, ми пам'ятаємо практичні кроки по реалізації цього документа, так, урядові програми. Ми пам'ятаємо, так, як створилось, як виникло у нас такі підприємства, як агентство розвитку бізнесу в місті Славутичі, фонд комунального майна, комунальне підприємство. Пам'ятаємо, як відпрацьовували всі разом пропозиції до органів влади, державної влади різних рівнів, закони, які приймались щодо міста Славутича. Зрозуміло, що Славутич зацікавився європейською ініціативою «Мери за економічне зростання», оголошену у 2017 році. Наше місто долучилося до цієї ініціативи і підписало угоду. Підписавши цю угоду, міська влада добровільно на себе бере зобов'язання розвивати, працювати в таких напрямках щодо розвитку людського потенціалу, дерегуляції підприємницької діяльності на місцевому рівні, спрощення доступу до тих ресурсів, якими володіє громада і може на певний час передати приватній ініціативі для, знову ж таки, для реалізації проєктів, спрямованих на місцевий розвиток. Це короткостроковий план, план на 1-2 роки. Він розробляється відповідно до певної методики, яка запропонована Європейською комісією і, зокрема, секретаріатом проєкту «Мери за економічне зростання», який і здійснює супровід всіх підписантів, надаючи методичну підтримку у розробці написання таких планів економічного розвитку. Далі, після складання такого плану, він направляється до Всесвітнього банку, проходить там оцінку, і тоді в результаті, в разі схвалення, ми можемо отримати ще додаткові можливості щодо залучення донорських організацій для фінансування тих проєктів. Було проведено 7 засідань робочої групи, 3 опитування, і в результаті проведеного аналізу отримані наступні результати. Зареєстровано в місті Славутичі всього 1933 малих суб'єктів підприємництва, з них 61% – це фізичні особи-підприємці і 39% – юридичні особи. Але ж, якщо подивитись на реальну картину, не лише реєстрацію, а скільки з них фактично працюють, ми бачимо, 46% здійснюють діяльність безпосередньо. Це, якщо в структурі, це 75% юридичних, фізичні особи і 25 юридичні особи. Всього 905 реально працюючих суб'єктів малого підприємництва. Перспективні на найближчий період – це сфера послуг, будівництво і промисловість. Звісно, що перевагами було встановлено зацікавленість влади і громади в розвитку економіки. Мабуть, це природне для будь-якої територіальної громади, в тому числі і для Славутича. Одна із переваг – це те, що ми маємо об'єкти нерухомості, придатні для того, щоб використовувати для діяльності суб'єктів господарювання. Це і офісні приміщення, це приміщення, де можливе розміщення виробничих потужностей, і високий рівень життя, високий рівень доходу порівняно із іншими територіями України. Безумовно, головна проблема – нестача кваліфікованого, а іноді і некваліфікованого персоналу. Це відчуває і місто Славутич також, навіть останнім часом, і такі потужні підприємства, як АРС, і навіть ми маємо такі тенденції на Чорнобильській АЕС, коли люди, працівники, приймають рішення змінити своє місце роботи. Досить розвинений діалог між владою, громадськістю, бізнесом. Це реалізується
таких формах, як така, що нині відбувається, це громадська рада, це форуми підприємців, до практики проведення яких ми останні 3 роки пройшли, а сьогодні хочемо розширити їх ще й поза межі Славутича, залучити Любеч і Михайло-Коцюбинськ. Проведення фокус-груп, круглих столів. Ми знаємо, наскільки сьогодні складно побудувати. Не так започаткувати, зареєструвати сьогодні це 3 години, а то і швидше можна. Однак до практичної реалізації якогось особливо виробничого проєкту, який спрямований на виробництво, це надзвичайно складний сьогодні процес. Починається це, ну, скажімо так, від пошуку фінансових ресурсів на реалізацію бізнес-ідеї і потім вже практичної площині. Це будівництво, всі складні дозвільні процедури, це підключення до інженерних мереж, в тому числі електропостачання, надзвичайно складні процеси, які забирають в тому числі і багато ресурсу часу. В переважній частині той бізнес, який діє в Славутичі, це мікропідприємства в основному. Великих підприємств нема. Мікропідприємства, переважна частина і середні підприємства. Було вивчено за результатами опитувань і фокус-груп позитивні і негативні образи Славутича. Ви можете ознайомитись відповідно зліва і справа. Серед сильних сторін ми зазначаємо зацікавленість влади у впровадженні проєктів розвитку економіки, високий рівень життя купівельної спроможності населення, розвинена інфраструктура соціальна, досить приваблива, і навіть до тих ті представники бізнесів, в тому числі і IT, також бачать Славутич дуже цікавим для такого напрямку, як IT, саме як місце для життя і для роботи. І висновки з усього раніше перерахованого. Славутич – молоде, інноваційне європейське місто, комфортне для проживання, турботливе до людини, сприятливе для легкого започаткування і ведення бізнесу, активне до впровадження креативних ідей, сучасних технологій. І основні цілі, які пропонуються на ці в плані місцевого економічного розвитку, яких досягти, це створення дружнього бізнес-середовища шляхом впровадження інституційних механізмів підтримки і комплексної інфраструктури для започаткування бізнесу. Тут ми включаємо ті заходи, які будуть реалізовуватись по грантовому проєкту, це створення індустріального інноваційного бізнес-парку. На це кошти ми маємо, Рада прийняла відповідні рішення щодо об'єкту, на якому він буде реалізовуватись. Ну, дуже просто, що це означатиме. Ми побудуємо виробничі приміщення з необхідними інженерними мережами, комунікаціями, вимогами до охорони праці, які можуть використовуватись для реалізації бізнес-ідеї, бізнес-проекту, інвестиційного проекту. І ми готові будемо надати такі приміщення. Організувати правову підтримку суб'єктів господарювання або ж потенційних громадян, які мають намір і на меті ведення підприємницької діяльності. Наприкінці Віктор Васильович нагадав про головні заходи плану місцевого економічного розвитку. Відпрацьовано буде механізм фінансової підтримки і правовий захист також створений через інститут бізнес-омбудсмена. Загальна вартість всіх заходів, які хотілося реалізувати, це 32 мільйони 600 тисяч. Дефіцит коштів сьогодні складає дещо більше 9 мільйонів. Донорські кошти 14,6 мільйонів – це ті кошти, які ми частково вже отримали і отримаємо від перемоги в гранті.
місцевий бюджет, мається на увазі те співфінансування, яке ми зобов'язані забезпечити до цього гранту. Відповідно, розраховуємо на те, що ті підприємства, які будуть заходити в індустріальний інноваційний парк, вони також все ж таки будуть мати витрати на певне обладнання для реалізації своєї роботи. Члени громадської ради з розвитку міста Славутича озвучили кілька порад. Так, екс-мер Славутича Володимир Удовиченко нагадав про головне досягнення нашого міста. Сприятливе для підростаючого покоління, дружнє до дитини. Хоча б для молодого покоління, для підростаючого. Славутич – це місто сприятливе сьогодні, турботливе до людини. Це класний термін, молодці придумали. Але сприятливе для підростаючого покоління. Це інфраструктура, яка сьогодні є для підростаючого покоління. Це дитячі садочки в повному обсязі, з профілізацією певною. Кожен садочок має свій напрямочок для дитинки, починаючи від зору, слуху і всього-навсього. Це вся позашкільна освіта, це школи і ліцеї, де це 14 наших хлопчиків і дівчаток, які вступили тільки до одного університету Шевченка. В результаті обговорення представлений план місцевого економічного розвитку громадська рада прийняла у повному обсязі.